Дорогі наші телеглядачі і радіослухачі, щиро вітаємо вас у нашій програмі «Сімейна консультація». Це передача, у якій ми запрошуємо на гостину сімейні пари, запрошуємо подружжя, і вони діляться досвідом свого сімейного шлюбного життя, досвідом виховання дітей, досвідом побудови стосунків, розв'язання конфліктів і таке інше. І сьогодні у нас подружжя Галюків, Марічки і Богдана. Вітаємо вас! Вітаємо. Вітаємо. Щиро дякуємо, що ви завітали до нас у студію. Ми для вас підготували багато цікавих запитань. Ну, на початку вас попросимо, будь ласка, розкажіть трошки про себе. Звідки ви? Ми приїхали з Івано-Франківська. Сьогодні гостюємо в Києві. Марічка то приїхала додому, тому що вона з Києва родом, а я в Франківську, і я забрав її до Франківська вже 10 років. Ну, як Марічці це сподобалося, переїхати з Києва до Івано-Франківська? От вже 10 років живу в Івано-Франківську, ні одного дня не пошкодувала. Сьогодні такі затори в Києві, я думаю. В нас, до речі, дуже гарне, класне місто. Як ви вже сказали, ви 10 років одружені. Угу. І у приповістях Соломонових у 31 розділі є такі слова: «Хто жінку чеснотну знайде, а ціна її більша від перел». Такі дуже відомі слова, які ми часто цитуємо у наших церквах, у наших спільнотах. І запитання, Богдане, до вас. Ну, як зрозуміло із цього вірша, щоб знайти дружину, жінку, її треба шукати. У вашому випадку, як відбувався процес пошуків? Дійсно, погоджуюся, жінку потрібно шукати, і на моє переконання, це повинен робити чоловік, хоча може і шукати, особливо молитовно, і повинна шукати і дружина, майбутня дружина. В нашому випадку це відбулося через соціальні мережі, скажімо, такі, може, недуховні, так, методи були використані. А чому недуховні? Ну, в нашому контексті, тоді 10 років тому, коли тільки от соцмережі набували своєї популярності, якось, ну, скажімо так, було не дуже духовно шукати в соцмережах дружину. Десь на молитовних зустрічах, десь на молодіжних конференціях. Це так, в служінні поруч. Але вийшло так, що свою майбутню дружину, ну, в принципі, ми познайомилися вживу на прес-конференції, яка передувала великій евангелізаційній кампанії Френкліна Грема в Києві, то я якраз запеленгував, побачив її вперше вживу саме на тій прес-конференції, але потім, до речі, зізнаюся, мені забракло сміливості підійти в той же день познайомитися з Марічкою. А чому? Чому? Напевно, я був ще не сміливий такий чоловік тоді, в той час. А Марічка, мене виправдовуючи, вже пізніше розповідає, ну, розповідала, і загалом в неї є ця історія. Вона твердить всім про те, що дуже добре, що я тоді до неї не підійшов. Тому що якщо б я підійшов тоді, вона була ще не настільки підготовлена для мене в такому належному духовному форматі. Ну, це є така теорія. І, відповідно, вона цим самим мене якби підбадьорює, що насправді це не проблема не в твоїй там несміливості, а це просто Бог стримував тебе, щоб ми познайомилися пізніше, коли він мене вже доформував до тієї кондиції, коли міг тобі передати якраз за дружину мене. Ну, це така теорія, виправдовування. Але загалом пізніше пройшло кілька тижнів, місяців, якось так, ну, не те, що я забув про неї, але життя продовжувалося, і приблизно рік після нашого такого очного знайомства або побачення я зустрів її серед друзів-друзів в однокласниках. Була така в нас колись соціальна мережа. І якось так написав слово за слово, і отак ми, по суті, почали спілкуватися. Марічко, а як у вашому випадку було, як ви реагували на ці запити з боку Богдана? Ну, я, чесно кажучи, якраз на той момент проходила такий період життя, коли я сказала Богу, що, знаєш, Боже, я, в принципі, не дуже така вимоглива, але я тобі хочу сказати, що в мене є три вимоги.
до мого майбутнього чоловіка. Слава Богу, що тільки три було. Буває і більше. Так, він має любити тебе, Боже, він має любити мене, я маю любити його. Тобто ніяких схем, я люблю його, він любить мене, він не любить тебе, не підходить. Він любить мене, любить тебе, я не люблю його, не підходить. Тобто та от. І от все, я сказала, а якщо ні, тоді окей. У мене якраз це такий був період, коли я насправді зрозуміла, що я хочу бути з Богом, я хочу жити з Богом. І я настільки відчувала наповненість і сенс життя в тому, що я слідувала за Богом і сказала, якщо ні, то окей, взагалі, без проблем. Мені просто зараз дуже добре з тобою, Боже. Буквально я отак от помолилася, я прям пам'ятаю день, як це було все. І десь, можливо, десь за тиждень, за пару тижнів написав мені Богдан там «Привіт», а я одразу там «Ти хто такий?». Він каже, ми з тобою бачились на фестивалі «Надії». Ну, думаю, ну окей. І я так, якби його хотіла, може, відшити. Кажу, ми там з тобою. Я це вперше чую. Кажу, зустрінемося з тобою там на якомусь з'їзді. Я належала до баптистської церкви, і вся баптистська молодь з'їжджалася, такий був літній табір. Я кажу, ми з тобою там зустрінемося, поговоримо. А я до п'ятидесятниць. Так, він каже, не зустрінемося, каже, я п'ятидесятник. І тут я, серйозно? Ну окей. Якось, я так ще собі зафіксувала, думаю, цікаво. Думаю, як це він так, так все на мене вийшов. Ну окей. І буквально там почалося, день за днем йшов, і ми все одно переписувалися, але це не був формат такий, що, ти сьогодні таку гарну фотку поставила, така, там, мені так подобається. Тоді ще, здається, фотки ніхто не ставив. Ставили, мене якось ідентифікував. Так, ставили фотографії. І ось це спілкування через те, що я якось одразу, у мене не було такого, що оце мій майбутній чоловік. Як дуже часто дівчата дивляться, він чи не він? Міг би він бути моїм чоловіком? У мене якесь таке було, мені просто було дивно, чому він мені написав, це перше. І по-друге, мені було дивно, який був вектор нашого спілкування. Тому що спілкування було таке, ми просто перекидувалися місцями писання і питали один одного, а що ти про це думаєш? Було. Підтверджую. Було. Та, і просто ми так спілкувалися, і якийсь момент я просто відчула, що це спілкування перетекло в дружбу, в таку просто мені, настільки було цікаво з цією людиною, що, все якби дуже було природно, не було такого, що я чекала, може я йому сподобаюсь, коли він там скаже, що я йому подобаюсь. Тобто все було дуже природно, і якийсь момент я просто зрозуміла, що я ніби на машині часу залітала в майбутнє, дізналась там, що ми будемо чоловік і дружина, буде нас троє дітей, і в мене такий мир, в серце наповнив такий мир, що мені було все одно. Тобто я не жила в очікуваннях чи в сумнівах, а він там в Івано-Франківську. Може, він мене обманює, може, він виключений з церкви. Може, він, я не знаю, там має якусь дівчину, його там будуть у нього заручені. У мене взагалі не було ніяких ні сумнівів, ні здогадок, ні переживань. Просто тотальний мир і довіра Богу. Дівчата взагалі-то такі довірливі істоти. Так. І от з цього приводу у мене буде до вас обох таке запитання. Дайте, будь ласка, поради короткі для тих слухачів, хлопців і дівчат, які ще перебувають у процесі пошуків. На що потрібно спиратися, щоб знайти своє? Відносно чоловіків, то яка наживка, такий ловець, так? Тобто залежно, що людина шукає. Якщо ти хочеш, щоб твоя дружина смачно готувала, то, відповідно, хлопець помічає всі ці нюанси. Так? Якщо, наприклад, інший хоче, щоб вона була співачка, гарно співала, то, відповідно, на конференціях дивиться, там, хто особливо гарно співає, попадає в ноти. Я думаю, що в моєму випадку, звичайно, я хотів, щоб це був якийсь баланс, так, і певний був образ майбутньої дружини. Але загалом, напевно, ключовим стала довіра Богові в цьому питанні, тому що вже до 25 років, це якраз вік, коли я одружився,
В певний був, скажімо так, досвід особистих стосунків з Богом, і на певному етапі я зрозумів, що Бог довіряє нам шукати собі пару, так, яка буде по любові. І дуже важливо, коли молодий чоловік от відпасує оце своє, свій шанс вибрати, відпасує Богові і скаже: «Господи, я розумію, ти дав мені цю можливість вибирати, але оскільки ти значно краще знаєш за мене, хто мені краще підійде». Тому що людина дуже непроста істота, так? Вона складається з психологічних, душевних, фізичних, різноманітних таких особливостей, яких я, напевно, там не помилюся, мільйони, так, в кожному з нас, як особі. І тому, коли ми так кажемо, звертаємося до Бога: «Господи, ти краще знаєш, я бачу все так лінійно, але ти бачиш все масштабно, як на гелікоптері, бачиш сьогоднішнє, бачиш завтрашнє. Будь ласка, підскажи, скеруй мої кроки». Я думаю, що це дуже важливий момент в пошуку, і я саме так в своєму житті практикував. Ну і, звичайно, Бог заклав в наше серце бажання до чогось красивого, до певних душевних устремлінь. Тому ми шукаємо десь схожу до себе людину по наших цінностях, по напрямку життя. А ви, Марічко, що скажете? Ну, я маю таке переконання, що якщо ти хочеш вийти заміж за принца, стань принцесою. Якщо хочеш вийти заміж за християнина, стань християнкою. І не думай, що ось цей християнин, такий чоловік, якому можна буде довіряти, який буде любити, який не буде зраджувати, який буде забезпечувати, який буде священником вдома, що він зверне увагу на мене тільки тому, що в мене, там, не знаю, талія 60 сантиметрів, гарні високі підбори і красива зачіска. Тобто цього замало. І тому, ну, я якби з своєї сторони дивилася, я зараз маю таку честь проводити семінари з дівчатами заміжніми. І завжди те, про що ми з ними говоримо, це те, що можна дуже багато мріяти, але реально саме зараз Бог дає чомусь час, що немає хлопця. Можливо, Бог дає час, щоб я могла на 100% підготуватися для того, щоб його зустріти. І зустрівши його, не втратити. Тому що може бути все красиво, гарний фасад, хлопець мрій підходить до мене і питає, як справи, я заговорюю, і одразу ж видно, та, кажуть, що скажи, я побачу тебе, та, заговори до мене. І воно ж одразу відчувається, коли людина вся живе тільки зовнішнім, коли в неї немає внутрішнього наповнення, коли в неї немає розвитку духовного, душевного, комунікативного, коли вона там, ну, знає, не навчається по професії, та, коли вона прогулює уроки, ну, розумієте, да, що я маю на увазі. Тобто, коли людина цілісна, коли вона розвивається всебічно, коли не написано в неї на лобі, що хочу заміж, там, будь ласка, візьміть мене заміж, тоді, відповідно, і цілісний хлопець помічає таку цілісну дівчину, навіть якщо вона не буде супер яскраво виглядати, супер сильно це привертати увагу, він завжди її помітить. Я це в цьому переконана, це моя теорія, каже мій чоловік. Таке питання щодо покликання життєвого. Ваші покликання переплетені, чи Марічка розчинилася у вашому, Богдане, покликанні? Дякую, дуже цікаве запитання. Загалом, наші служіння, так виявилося, зараз десь суміжні. Моє служіння вже багато років – це вчительський напрям в тілі Христовому, і воно реалізується через служіння словом, написаним словом, друкованим словом, і також виголошення проповіді, семінари. Я побачив, помітив, що Марічці теж Бог дав саме такі таланти. І якось в нашій сім'ї це так співпало, що ми можемо використати наше служіння і створити певну синергію, так, і працювати разом в одному напрямку. І тому я був, ну, не скажу, що там вражений чи здивований. Просто так сталося. Я не знав про це до шлюбу, що в Марічки є от саме такий дар від Бога, тому що це може бути і здібностями, як природніми. Вона, до речі, педагог за професією, перший. Так само, як і я.
Але іноді професія не завжди співпадає з даром. Так? А в нашому випадку вийшло так, що за ствердженням інших людей в церкві ми обоє, по суті, рухаємося в одному напрямку. І тому на певному етапі, знаєте, ми маємо різні періоди, різні сезони в житті. Є такі сезони, особливо коли діти маленькі, що саме дружині випадає за честь послужити дуже, більше, скажімо, за часом саме маленьким дітям. Так? Тому, відповідно, я брав на себе навантаження забезпечення фінансової сім'ї, а дружина більше проводила час з дітками. І от зараз, саме зараз, десь останні кілька років, ми переживаємо інший період, коли Марічка може вже почати реалізувати себе в більш публічному служінні, оскільки дітки вже підтягнулися, трішки стали доросліші, хоча Богдарику тільки 2 роки, але дуже сильно нам допомагають в нашому служінні наші батьки. Вони просто є чудом, подарунком від Бога для нас. Вони при першій можливості беруть на себе навантаження посидіти з дітьми, щоб ми могли послужити. І ми бачимо в цьому їхню частину нашого служіння. Тобто, коли ми прийдемо в небо, я вірю так, моє служіння Марічкине ми поділимо як мінімум на 6, тому що тут задіяні ще 4 наших батьків. Добре, Марічко, запитання до вас. Коли ви готувалися вийти заміж, чи настало таке усвідомлення, що чимось доведеться поступитися, щось доведеться змінити у житті? І якщо так, як ви поставилися до думки про те, що доведеться щось змінювати? Так і було, тому що я, переїжджаючи з Києва до Франківська, з Баптистської церкви в П'ятидесятницьку церкву переходила. І як це не парадоксально звучить, я переходила в набагато більш консервативнішу церкву, враховуючи культурний контекст та Прикарпаття і Євангельської церкви на Прикарпатті. Мені мій чоловік порадив, що, знаєш, я тебе люблю, але якщо ти переїдеш в Івано-Франківськ, ти будеш продовжувати носити прикраси, будеш ходити з таким же мейкапом, будеш носити там різнокольорові лінзи, ходити з такими нігтями, малювати волосся. Каже, люди просто не зможуть тебе так прийняти до кінця. Якщо ти хочеш влитися в це життя, не просто так бути от такою, я от така, полюбіть мене такою. Каже, якщо ти хочеш дійсно влитися, то спробуй, якби тобі вдалося пожертвувати цим. І ще, будучи в Києві, я прийняла рішення, ще до шлюбу, я прийняла рішення, я вже почну. Я роздарувала всім своїм подругам всі свої там ланцюжки, буси, браслети, сережки. Може, золоті не треба було роздарувати? Роздарувала. Почала ходити без мейкапу, і, чесно кажучи, я зіштовхнулася з таким сильним неприйняттям. Тобто мені самі було це важко зробити, прийняти це рішення. Але те, що почалося відбуватися навколо, мої друзі, знайомі, моя родина, всі почали говорити: «Ужас, подивись, на кого ти похожа. Що це вийшла заміж от такою стати страшною?» Так мені прямо говорило, що така страшна, це жахіття просто. І при цьому так цікаво, я, переїхавши в Франківськ, все одно мені часто говорили так, що так трошки. І я навіть на шлюбі, коли в день весілля у мене були тільки намальовані вії трошки тушю, і це якби було, то я переживала сильно, щоб ніхто не помітив. І цікаво було, що перші роки я так цього трималася. І в кінці кінців, що я побачила? Та змінився трошки культурний контекст, але я побачила, що я сама подякувала Богу, що він дав мені силу. Я вірю, що це справді, це було щось надприроднє, що він дав мені силу прийняти це рішення, тому що я сама, вже оглядаючися, зрозуміла, що це було важко, але це було того варте, тому що насправді, що я таке зробила, що я не знаю, там зробила якусь пластичну операцію, щоб мені ніс обрізали, чи вуха мені обрізали заради чоловіка, що мене наголо побрили, розумієте, так? Тобто, але наш культурний контекст, гуманізм,
диктує сьогодні жінкам, що от у тебе є право, у тебе є думка, ти маєш такою бути, як от хай тебе люблять, якою ти є. Чому хтось має тебе змінювати, всі мають під тебе підлаштовуватися. І ось це, цей челендж, який да, Бог мені кинув через мого чоловіка і цей культурний контекст. Він допоміг мені стати кращою, хоча б мені в першу чергу, по-перше, полюбити себе, от такою, як я є, та, ну, природньою. Як, ну, от вдруге, ну, по-друге, та, допоміг мені навіть зрозуміти, що насправді, чим менше, тим краще. Що можна і без прикраси виглядати гарно. Тобто не обов'язково все там обвішуватись, так, якимись прикрасами, як мені там, ну, розповідали, наприклад, з дитинства, моє оточення, та, в якому я росла. І найголовніше, що, ну, це вже хай чоловік скаже, ну, мені так здається. Так, що казати? Що казати? Мені так здається, що для мого чоловіка це також було підтвердження, що я все-таки змогла це зробити. Я змогла не просто там тупнути ногою і сказати, а в Біблії так не написано, давайте мені показати місце писання. В тебе був вибір, ти могла так зробити і поїхати на Прикарпаття, або не зробити, і щасливо жити в Києві. Так. Ну, добре. Я радий за твій вибір. Да, дуже приємно, що ви ось так, ну, можна сказати, що от таку жертву зробили заради того, заради свого майбутнього чоловіка, і ви, я думаю, придбали набагато більше, ніж ви втратили. Загалом я, ну, жартівливо відповідаю, але це дійсно так, я підтверджую, наш вибір завжди буде супроводжуватись або передувати якомусь результату. І навіть якщо ми обмежуємо себе в чомусь, так, і от Марічка, ну, дійсно, це була жертва, тому що, по-перше, вона переїжджала із більш розвинутого міста, так, інфраструктурно і там зв'язками в місто провінційне. Ну, це факт, так? По-перше. По-друге, те, що вона розповідала, тобто потрібно переступити через себе, так, в певних моментах із одного культурного прошарку, скажімо так, перелаштуватися на інший. Ну і почати будувати стосунки, нові контакти, соціальні зв'язки на новому місці. Насправді для будь-якої людини, і особливо для жінки, я думаю, це не просто, але результат, я сподіваюся, перевершив твої очікування. 100%. Поговоримо про таку проблему. От інколи буває так, що дружина погоджується іти за чоловіком у його служінні, але робить це без особливої радості, і потім вже з'ясовується, що вона була нещирою. От які питання потрібно обговорювати до того, як укладати шлюб, для того, щоб такі проблеми не виникали? І які питання обговорювали ви? Ну, загалом ми говоримо про певні рівні сумісності. По-перше, це духовний рівень сумісності. Це, напевно, найважливіше. І це звучить насправді не так абстрактно. Це є не так абстрактно, як, можливо, звучить. Тому що, що таке духовно? Це певні принципи, це певні цінності. Я думаю, це найважливіше – обговорити до шлюбу цінності, на яких будуть будуватися наші стосунки і буде будуватися наша сім'я. Це стосується, ну, певних духовних, так, аспектів, кого ми вважаємо за Бога, так, кому ми поклоняємося, як ми поклоняємося, в чому зміст нашого життя, чи це матеріальні речі, чи все ж таки духовні речі. Ну, це ми від цього відштовхуємося, і ми так робили в нашій сім'ї. Потім дуже важлива складова – це соціальна складова. Ми все ж таки люди, які живемо в соціумі, і ми привносимо з собою певний багаж, так, соціальний багаж в нашу сім'ю. І тому деякі соціальні моменти теж варто познайомитися з ними, обговорити. І так само ми робили в нашій сім'ї. Ми спілкувалися про наших родичів, про нашу сім'ю, про наші походження, про наші традиції. Такі речі, звичайно, я не влаштовував ні Марічка мені, ні я їй якихось таких екзаменів, так? Але ми просто ділилися інформацією одне з одним. І саме оцей момент, я думаю, дуже важливий. Тобто соціальний і
певний душевний рівень, так, якісь наші уподобання, наші хобі. Хоча, як показала практика, це не є настільки важливо, як оці перші моменти, про які я сказав. Тому що раніше я думав, я загалом дуже любив спорт і займатися спортом, і спостерігати за спортом. І я завжди мріяв і думав, і був переконаний, що моя дружина буде спортивною, там, скажімо, в лапках особистістю. Ну, що це означає? Ну, це принаймні, що вона вміє грати там якийсь настільний теніс, чи попадає в волейболі, коли кидають м'яч. Ну, уви. І я побачив, що без цього можна спокійно жити і любити людину, і вона, і мати хороші стосунки. Я маю на увазі, коли оця спортивна складова відсутня. Відносно музичних вподобань теж це не є настільки важливе, як от ті перші два моменти, про які я сказав. Може, Марічка доповнить. Ну, насправді, у нас все одно вже вималювалися ще до шлюбу певні спільні інтереси, тому що вже коли Богдан мені запропонував, він на той момент був редактором головним молодіжної газети «Рибка», і він мені пропонував писати туди статті. Тобто вже у нас був якийсь такий, якась була така спільна праця, спільний інтерес. І по факту от це був ніби як зерна того, що проростало, ну, ці всі роки, та наше служіння, воно так розвивалося. Зараз останню книгу він написав, і в мене була така честь бути його бета-рідером, читати, там, допомагати, ми підказувати. Тобто ми все одно в цій діяльності, ми так і далі співпрацюємо, і ця синергія, ну, це щось дійсно надзвичайне і, ну, ні з чим не зрівняне. Мені здається, що дуже важливо, щоб була якась спільна робота, і це дуже і об'єднує. Спільне заняття, так, об'єднує. Спільне заняття, так. І це дійсно, коли ми доповнюємо один одного в служінні і поєднуємо ці речі, коли ми розуміємо один одного, це приємно, дуже приємно. Рідко так буває, коли чоловік і дружина схожі одне на одного, як дві краплини води. Як правило, в чомусь вони схожі, а в чомусь вони різні. Інколи бувають зовсім не схожі, і частенько це є причиною багатьох конфліктів. Але я би хотіла у вас запитати ось про що. У тих моментах, де ви не схожі, як вам це допомагає? Не заважає, не є причиною конфліктів, а як вам це саме допомагає, оця несхожість? Ну, я вже звик, наприклад, що я ходжу і закриваю двері по квартирі, там двері в кімнатах, двері в шафах. Ну, я вже звик з цим, тобто звикся, мені нормально вже. Але раніше були проблеми з цим? Раніше я намагався, щоб ці двері закривала та людина, яка їх відкрила. А потім на певному етапі здався. Що ще ми можемо сказати? Ну, можемо сказати про те, що є така людина, яка всім все прощає. Навіть коли двері там не закриті, ще щось сталося, розсипалось, розлилось, там розчавилось, невчасно приїхало, заїхало. От, і є така у нас в сім'ї одна людина, яка всім одразу прощає і каже, ну, нічого, буває, з усіма буває. Ну так, хороша ця людина. А загалом одного разу я, скажімо так, мій фейл коштував нашій сім'ї десь мою піврічну зарплату тоді. Це стосувалося автомобіля, це був наш перший автомобіль. І незважаючи на те, що дідусь мене навчив кермувати автомобілем в 13 років, і в мене був досвід водійського стажу вже великий, але от саме власність автомобіля, це була наша перша власність. І я не дуже ще вмів доглядати за автомобілем, і одного дня не додивився, що чомусь із розширювального бачка, де повинна бути охолоджуюча рідина, вона зникла. І вже знані автомобілісти, вони знають, що в такому випадку потрібно швидко доливати і їхати на першу станцію техобслуговування, дізнатися, яка причина, чому ця охолоджуюча рідина, яка охолоджує весь двигун автомобіля, і він справний, він їде, чому вона зникла. Я продовжив їхати без рідини, і от оцей фейл коштував нам дуже багато. І я просто був настільки приємно вражений, коли я прийшов додому, і коли я видав в себе цю інформацію моїй коханій, і реакція на це було просто слова підтримки. Не переживай, ми зможемо ці гроші ще заробити, все добре, що ти живий, здоровий, у нас все буде прекрасно. І ви знаєте, в той момент
просто приходить таке божественне відчуття радості, миру, що раніше, багато років тому, з Божою допомогою я зробив правильне рішення, коли одружився на цій людині. Ну, якщо можна про це згадати, так? Загалом, ми в багатьох речах різні, але теж можу сказати, що дуже, дуже приємне відчуття, коли ми можемо доповнювати один одного. Якщо сім'я налаштована на те, що ми є як одна команда, а в команді, хто знайомий з спортивними іграми, різні позиції мають, скажімо так, різні сильні сторони, так? Захисники в будь-якому ігровому виді спорту, командному виді спорту. Тобто є захисники, є центральна ланка, є нападники. І на кожну позицію, ну, особливо, якщо це стосується американського футболу, то на кожну позицію люди повинні мати якусь певну здатність. І мати ця здатність повинна переважати іншу. Тому, коли ми один одного доповнюємо в сімейному тандемі, то це дуже добре. І я, наприклад, від Марічки дуже багато навчився. За ці 10 років, хто знає мене, наприклад, 10-річну, мою версію 10-річної давності і сучасну версію, то він може сказати, що ця людина змінилася за 10 років. І так само, я не знаю, напевно. Так, наприклад, я, чесно кажучи, взагалі не дуже любила читати. До того, як я вийшла заміж за Богдана. І зараз у мене не просто є бажання читати. Зараз він в мене просто оцей вірус, який в ньому. От, наприклад, він читає книгу Коцюбинського. Це у нас десь на початку нашого шлюбу почалось. Читає книгу Коцюбинського. Значить, це він читає книгу Коцюбинського, потім його біографію, всі його листи. У мене таке вже читає, що Коцюбинський, він живе з нами вдома. Я вже знаю все про нього, що, як, куди. Потім ми їздимо по всій Україні, ми приїжджаємо всі музеї, пов'язані з Коцюбинським. І це спочатку це так смішно, кумедно, але потім я розумію, що ось так і проводяться дослідження. Ось так я маю досліджувати жінок Біблії, та, про яких я викладаю. Ось таким же, з такою ж ревністю, не просто там, ну там в Біблії дитячі там є такий малюночок, там оце Сара, оце там Єва. А ось так, просто наскільки я тільки можу зануритися в це, настільки занурюватися. Я думаю, що 100% не було б у мене ні запрошень, ні семінарів, ні досліджень, якби я не жила от з цим чоловіком, який знає, що таке занурення на 100%. Дякую вам за чесність, дякую за поради, за те, що розповіли про свій особистий досвід. Бажаємо вам успіхів, благословень вашій родині, вашому служінню і до зустрічі в ефірі. З Богом. З Богом.